Слава Богу. Книга пророка Ісаї, 66 глава. Спочатку. Так говорить Господь: небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви? Яке ото місце його відпочинку? Та ж усе це створила рука моя. І так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюсь я на впогого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. Інакше, хто ріже вола, одночасно вбиває людину, приносить вже у жертву ягня, переломлює шию собаці, дарунка приносить, вживає свинячої крові, складає з кадила частину пригадувальну, одночасно божка благословить. Отак, як дороги свої вони повибирали, і догідот тих своїх уподобання чує і душа їхня, так виберу і я їх на зведення і предмета їхнього страху. На них наведу. За те, що я кликав, і ніхто відповіді не давав. Говорив я, і не чули вони. Та чинили лихе в моїх очах, і не вибрали те, чого я жадав. Послухайте слово Господнього, ті, що на слово його тремтите. Кажуть ваші брати, що ненавидять вас, що вас ради імення мого виганяють. Хай прославлений буде Господь, і ми вашу радість побачимо. Та будуть вони посоромлені. Голос гомону з міста, голос із храму – це голос Господа, що заплату дає для своїх ворогів. Книга пророка Ісаї, 66 глава, від 1 до 6 включно. Шалом. Любіть своїх ворогів, не віддавайте злом за зло. Сила, слава, честь Богу нашому. Бог святий. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, підкріпляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, забоюсь слабити зі мною. Твій жезл, твій посох, вони заспокоїть мене. Ти приготовив для мене трапезу при виді моїх ворогів. Намастив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене всі дні мого життя, і я прибуду в домі Господню повік. Сказав Господь Господу моєму: сядь по праву сторону мою, поки не положу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли Давид називає Господом, як же він його син? Шалом. Кому не вистачає мудрості, хай просить Господа. Шалом.